Добрый вечер, Слава Бутич. У нас в гостях сегодня депутат городского совета Вольский Ярослав Валентинович. И вначале несколько слов из его биографии. Ярослав Вольский. Політична партія «Слуга народу». Рік народження 1975. Освіта вища, одружений, в Славутичі проживає з 2020 року. Директор комунального некомерційного підприємства «Славутицька міська лікарня». Депутат 8-го скликання. Ярослав Валентинович, ви, мабуть, самий молодий, я би так називав, депутат в Славутицькому депутатському корпусі, тому що ви проживаєте в нашому місті зовсім недавно. От з вашої точки зору, славутичани чим-то відрізняються від чернігівців? А може бути, якщо у вас є опит спілкування із депутатами чернігівськими, чим-то депутати славутичні відрізняються від депутатів чернігівських? Чим відрізняються славутичани? Якщо так взяти, ну, люди і пацієнти, якщо взяти з точки зору медицини... Я розумію, що больні, вони везде больні. Да. Большої різниці ви не бачите, скажімо так. Так, да, великої різниці, да, я не бачу. Хорошо. Вибори проходили по партійній системі, по партійним спискам. Ощущаєте ви на себе по-прежньому влияння партійних руководителей, или ви вважаєте, що от тепер, як депутат, на першому місці повинні виходити інтереси славутичан, ну, а, скажімо, а не партійний інтерес? У нас партія демократична. Тобто практично нема такого, що там є певне рішення голови партії, і це рішення всі підтримують. І ми підходимо практично дуже професійно до кожного питання, вислуховуємо точку зору і потім разом приймаємо рішення стосовно, ну, чи підтримуємо, чи не підтримуємо. Ви командний ігрок, або, ну, вважаєте, що от якщо є ваша точка зору, то ви будете її відстоювати до кінця? Либо от, або то, що ви, ну, рішили на депутатській, на своїй комісії, на депутатській партійній комісії, от таку точку зору будете підтримувати? Я командна людина. І взагалі вважаю, що, ну, знаєте, є певна категорія людей, які знають все про всіх і так далі. Да? Моє бачення трошки інше. Я вважаю, що потрібно прислухатися до точки зору професіонала. Якщо я, наприклад, професіонал, ну, можу так сказати, да, я професіонал в медицині, тому хто краще може взагалі, наприклад, пояснити точку зору лікарську, да, медичного працівника депутатам. Тому важливо поєднувати професійну і депутатську діяльність. Тому що ми повинні мати вплив на прийняття рішень як медичної галузі в місті, так і вплив на депутатів шляхом роз'яснення медичних проблем в місті. Следующий вопрос, он как бы продолжение этого первого. В своей деятельности вам придется общаться с разными людьми и решать самые разные вопросы, в том числе по деятельности, ну, коммунальных услуг, отдела образования и так далее. Вы будете доверять профессионалам своего дела? И как бы под вопрос, а сразу, вот часть депутатов считает, что несмотря на значительное снижение рождаемости, там, насколько я знаю, 97 славутичан родилось в прошлом году, это, ну, это в 3-4 раза меньше, чем как-то более-менее удачные годы. Нужен ли от с вашей точки зрения профессионала и депутата, ну, полноценный, полноправный роддом Славутич после вот этих вот цифр? Ну, я так розумію, що питання роддому взагалі це таке політичне, да, політичне питання, яке постійно розшатується, да, определеною групою депутатів. І постійно піднімається ще, я так розумію, задовго до того, як я став депутатом. Да. Але відверто вам знову ж хочеться сказати, що, на жаль, ніхто не запитав професійну точку зору. Тобто, на моє бачення, потрібно тим же депутатам створити комісію і на цю комісію запросити, ну, хай там генерального директора, медичного директора, акушер-гінекологів, да? Тому що ми говоримо багато, але ні про що. Ми не спитали, чи мають можливість акушер-гінекологи приймати роди в Славутичі. Далі за собою тягне питання фінансове. Якщо взяти, наприклад, що, ну, як максимум половина жінок будуть потенційно, наприклад, народжувати в нас в Славутичі в лікарні, це хай буде 50 жінок. А в середньому для того, щоб утримувати відділення, треба близько 5 мільйонів. От стає питання, 100 тисяч на роди. Має можливість депутатський корпус знайти ці кошти? Чи немає можливості?
Тобто тут риторичне питання, яке має дуже багато складових, але в першу чергу все-таки я вважаю, що це професійна складова. Потрібно запитати у професіоналів. Займатися політиканством, звичайно, ми можемо. Можливо, я хотів би, щоб... Діснейленд Павлович. Так, да. Ну, можна сказати так, да? Але ж від мого бажання це не значить, що воно виконається. Ну, в своє время, когда я был депутатом, я тоже пытался как бы объяснить этой группе о том, что, скажем, человек, который имеет опыт приема родов, ну, скажем, двое-трое родов в день, может быть, там, или пять родов в неделю, и человек, который это делает там два раза в месяц, то есть опыт совершенно разный, и так называемые профессиональные ошибки, они вероятнее всего, что там, где меньше принимается родов, там, где меньше делается операции. Звичайно, звичайно. И, до речи, коли йшли виборчі перегони, спілкувався я славутичанами, і в тому числі жінками, і багато хто піднімав ці питання. Але на моє запитання, а чи згодні ви були, наприклад, самі народжувати в Славутичі, коли у лікаря, акушер-гінеколога, який буде приймати образно одні роди на тиждень, чи двоє родів на тиждень, більшість почали задумуватися. Тобто, да, тобто я вважаю, потрібно говорити з людьми і... Ну, дослуховуватись, знову ж таки, до професіоналів. Дякую. Спасибо за ответ на этот вопрос, потому что ну, достаточно много и разных людей, и разные точки зрения. Тем не менее, вот точка зрения профессионала вы только что услышали. А чем могут помочь с вашей точки зрения, депутаты своему городу? Новыми инвестициями, новыми идеями. Вот вы как депутат городского совета, чем вы можете помочь? Это вот профессиональная работа ваша, она как бы удваивает ваше ну, стремление помочь городу. Да? То есть вы не просто как профессионал, но и как теперь депутат должны. Да, звичайно, звичайно. І я впевнений, що жителі, які мене підтримували, вони мене підтримували не як потенційного депутата, да? А вони мене підтримували як керівника лікарні. І знову ж таки, які, ну, так би мовити, приділяють певні вимоги. Тобто славутичани хочуть, щоб лікарня розвивалася. І моє основне завдання – це зробити так, щоб будь-який житель Славутича, який потребує медичної допомоги, він знав, що лікарня цю допомогу йому надасть 100%. Не поїде він в Чернігів, не поїде він в Київ, а він буде знати, що в лікарні є всі фахівці і є можливість допомогти людині. Ну, по крайней мере, есть профессиональные фахівці, які можуть допомогти у Славутичі, а є люди, ну, є заболевания, наверное, которым нужно, к сожалению, обращаться в Чернігів либо в Київ. То есть мы не можем в нашем маленьком городе собрать всех профессионалов. И тем не менее, вы еще, насколько я знаю, вот сделали такое новое направление, как привлекаете черниговских врачей, которые ну, начинают оказывать дополнительную помощь славутичанам, чтобы они получали эту помощь на месте. Для чего мы запрошуємо вузьких фахівців з Чернігова? Наприклад, той же самий лікар дитячий кардіоревматолог. Їде мама з дитинкою, їй потрібно взяти один день, відпроситись образно, да? Їй потрібно проїхати в цю погоду в Чернігів, їй потрібно простояти в чергах до лікаря, попасти до лікаря і знову ж таки назад повертатись в Славутич. А ми тут навпаки, ми цього лікаря запрошуємо в Славутич, і я впевнений, що 99% пацієнтів чи батьків дітей, які були проконсультовані лікарем-кардіологом, вони щиро вдячні за те, що ми його привезли сюди в Славутич. Тому тут іншого варіанту немає. Взагалі це європейські стандарти. Якщо ми не можемо взяти на постійну основу лікаря, будь-якого фахівця, ми просто-напросто з ним заключаємо договір, і він потім приїжджає до нас при необхідності і обслуговує пацієнтів. Практично цей же ж варіант йде з Національної служби охорони здоров'я. Ми підписали договір, від кількості пацієнтів, яким ми надали допомогу, йде певна оплата коштів. От і все. Тобто тут навпаки, мені здається, для славутичан це тільки плюс. Хорошо, мы в последнее время с вами обсуждали и с мэром очень много говорили по поводу компьютерного томографа, что вот это вот, скажем так, уникальная вещь, абсолютно необходима, ну, практически в любой больнице. И возникло вот в интернете, часто обсуждают славутичане, вот этот компьютерный томограф. Кто будет, ну, утримывать компьютерный томограф?
Лікарня. Лікарня. То есть да. Он будет на балансе да. Лікарні. Ну, зможе ли он виконувати функції на всі 100%, а не простаювати, наскільки я розумію? Там? Звичайно. Я впевнений, що в тому числі приїдуть на діагностику навіть жителі Чернігова. Ну, в Чернігові же є, по-моєму, навіть не один. Є декілька комп'ютерних томографів в Чернігові є, але вони перегружені. На сьогоднішній день черга практично тижнева. Тобто просто, щоб взяти навіть славутичанину, приїхати, зробити комп'ютерну томографію в будь-якій в лікарні Чернігова, йому потрібно офіційно записуватись. Запис іде до тижня, тобто потрібно чекати. Для чого чекати, коли ми зможемо предоставити таку ж саму услугу? Мало того, ми плануємо купити новий комп'ютерний томограф європейського рівня, тобто який знову ж буде не гірший, ніж, а можливо навіть в деяких випадках кращий, ніж в Чернігові. Чи є спеціалісти і хто буде його обслуговувати? Над цим питанням ми працюємо. Зараз в першу чергу нам потрібно, практично вже в нас є домовленість із середнім медичним персоналом, тому що в більшості випадків в таких ситуаціях для нас більш важливіше професіоналізм середнього медичного персоналу, який конкретно працює на комп'ютерному томографі. У нас вже є домовленість, у нас є людина, але ну, поки що ми ще в Славутичі не запросили. Це людина ну, томографа, як би, да. Да. Тобто з цим проблем у нас не буде. Тим паче, ви бачите, що мер вибив 7,5 мільйонів на ремонт приймального відділення, да, приміщення, тому вже на сьогодні в нас іншого варіанту немає. Комп'ютерний томограф лікарня купить. Комп'ютерний томограф буде на балансі нашої лікарні. Тобто це буде власність нашої громади. А не заберет ли комп'ютерний томограф половину денег на содержание больницы? Ні. Ні, звичайно, ні. Ну, саме дорогое здесь это, собственно, приобретение самого томографа. Да, звичайно. Так? І знову ж важливо, що комп'ютерний томограф – це той же самий рентгенапарат. Ну, рентгенапарат да? Более да. Современный, скажем да, так. Если рентгенапарат – это с одной точки, с одной плоскости, то комп'ютерний томограф – это обследование со всех сторон. Ну, якщо по-простому, да, саме так. Тому і для нас, знову ж, важливо, ми будемо, ну, в нас є бажання купити новий комп'ютерний томограф. Новий комп'ютерний томограф, зрозуміло, що це навіть гарантійні терміни використання і так далі. Тобто я в цьому взагалі загрози не бачу. Який буде тип комп'ютерного томографа? Ну, я не знаю, правда, ну, універсальний, скоріше всього, що там може бути. Буде як мінімум 64-зрізовий, плюс там ставиться програма, яка подвоює ці зрізи. Тобто 120 зрізи, срізи. Да. Ага. 128-зрізовий. Тобто це практично такі, як стоїть, в, наприклад, в кардіодиспансері в Чернігові. Це сучасне обладнання. А хто буде давати направлення на дослідження на комп'ютерному томографі? Ну, тобто, як случайно попасть, скажімо так? З цим проблем взагалі не буде. Є два варіанти. Перший – це навіть три варіанти. Перший – це направлення від сімейного лікаря. Другий варіант, який, до речі, буде оплачувати Національна служба здоров'я України. Другий варіант – це направлення вузького фахівця, наприклад, із стаціонару того ж самого інфекціоніста чи лікаря-терапевта. Також буде оплачуватися з Національної служби здоров'я України. Ну і третій варіант – це по самозверненню. Має пацієнт бажання, наприклад, той самий чернігівський. Він приїжджає, чи навіть житель Славутича, да, він оплачує кошти. Всі ці процедури, вони будуть обов'язково затверджені виконавчим комітетом нашої Славутицької міської ради. Да. І ну, з цим взагалі я проблематики не бачу. Ми з вами розмовляли, і взагалі ідея була Славутич ЧС розвитку. Так это фонд, который как бы собирается собрать деньги через четыре страны, ну и в том числе подключается мы в данном случае. Да, мы пятая. Славутич да. Пятая страна. Да? Да. И кто распорядник этого фонду? На відміну від нашого українського менталітету, європейські країни і країни, наприклад, Сполучених Штатів Америки, Канада, Японія і Германія – це чотири країни, які будуть збирати кошти для закупівлі нашого комп'ютерного томографу. В їх бачення зовсім інше. Європа довіряє таким фондам.
Європа довіряє таким фондам, і іншого варіанту в нас немає. Ми могли, ми думали, можливо, створити фонд при лікарні. Ну так, да, чому? Я але, так розумію, це один із підвопросів. Да, да, але на сьогодні ніхто, ніхто не скриває, не ховає. Ну, наприклад, наш фонд, який ми, до речі, реанімували, це фонд, якому вже багато років. Це ну, фонд, яким Славутич дуже давно користувався. Ви до Славутича ще розвив, так, да? Да, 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 да. На сьогодні ми виграли грант від Міжнародного фонду відродження на 145 тисяч гривень по закупівлі засобів індивідуального захисту і обладнання. Це по COVID-19. З цього фонду ми плануємо закупити ну, суперсучасне європейське обладнання, а саме кисневий концентратор, який підходить для апарату ШВЛ. Таких кисневих концентраторів взагалі в Україні дуже мало. Що нам це дає? Цей кисневий концентратор, він під'єднується до апарату штучної вентиляції легень і забезпечує апарат, штучний апарат вентиляції легень киснем, тобто самостійно. Тобто нам не потрібно вже ті ж самі ці маленькі кисневі концентратори, нам не потрібно централізовано закуповувати кисень, нам не потрібно ці всі кріоциліндри і так далі. Для нас це важливо. Тобто практично цей апарат разом ШВЛ, вибачте, всунули в розетку і він спокійно працює. Зате ми 100% будемо знати, що пацієнт в будь-який час буде забезпечений киснем. А ви розумієте, якщо ми поставляємо централізовано кисень, там трубка десь лопнула, там кисень нам не довезли, а особливо в ці морози ми заказали, кисень прийшов тільки через тиждень. Ну добре, що ми кріоциліндри ці відновили. У нас їх є два, вони дублюють один одного, і ми дивимося, якщо один пустий, ми вже наперед заказуємо цей кисень. Ну тобто багато нюансів, які ми можемо просто-напросто ну, вирішити дуже швидко. І знову ж дякуючи цьому фонду. Тобто проблематики взагалі я не бачу. Всі бажаючі, які хочуть побачити рух коштів, ну ніхто нічого не ховає. Будь ласка, давайте запит і ми конкретно надамо інформацію. Тобто тут навпаки, я вважаю, що потрібно ну, таким фондам в кінці кінців довіряти. Ну, наверное, может быть, потому что фонды в Украине, их настолько много, что люди не всегда доверяют этим фондам. Но в данном случае вы говорите, что этому фонду можно доверять. Хорошо. Куда денутся деньги, если мы не насобираем необходимую сумму? Я понимаю, что у нас как бы будет меньшая часть, чем у предыдущих четырех стран, но тем не менее. Ні, так а в нас немає іншого варіанту. Ми повинні назбирати. Ну, ви уявляєте собі, Юрій Кирилович добився 7,5 мільйонів на ремонт. Ми все зробимо, в порядок приведемо, все буде прекрасно. І що, з пустими стінами? А комп'ютерного томографа не буде, так? Да? В нас вже іншого варіанту немає. Ми або закуповуємо комп'ютерний томограф, або взагалі смисл тоді було це все розпочинати. Тому для нас важливо провести інформаційну політику для жителів Славутича, щоб вони допомогли і підтримували. Для кожного, наприклад, 1-2 гривні це не так важливо, а для нас всіх гуртом, і знову ж, жителі повинні зрозуміти, що це обладнання закуповується саме для надання медичної допомоги саме жителям Славутича. Да, мешканцям міста. Хорошо, я перефразирую тогда. А если останутся деньги, вот, ну, условно говоря, Славутич собрал 145 тысяч, вот 100 тысяч ушло на томограф, а 45 тысяч ушло. Они останутся на фонде, на Славутич ЧАЕС розвиток, либо мы сможем использовать их, ну, как бы на другие медицинские необходимости. Звичайно, звичайно. Всі, в чому ж є плюс цього фонду? Що всі кошти, які будуть залучені в фонд, вони будуть використовуватися сугубо для лікарні. Сугубо для лікарні. Тобто нам потрібно буде, наприклад, ну що, той же самий портативний УЗІ-апарат, який на сьогодні, до речі, ми знову ж одна з небагатьох лікарень в Київській області, де використовуємо діагностику ковідних пневмоній, використовуючи УЗІ-апарати.
Тобто вже людина не ходить там через день чи через два на рентгенобстеження, ми розуміємо, що особливо для славутичан, ну, вкрай не хотілося б, не бажано використовувати опромінення. Ми використовуємо УЗІ-апарат, є в нас лікар, висококваліфікований лікар, який приїжджає з УЗІ-апаратом до пацієнта, обстежує і діагностує, дивиться навіть динаміку і так далі. Тобто це сучасні варіанти діагностики, знову ж, для нас це важливо, і ми розуміємо, що всім міська рада не може забезпечити лікарню. Тому цей фонд для нас, так би мовити, паличка-виручалочка. Я думаю, что мы достаточно подробно ответили на вопрос компьютерного томографа, и буквально в течение ближайшей недели появится счет, на который можно будет отправлять непосредственно деньги от славутчан. Хорошо, продолжим тему к вам, как к депутату городского совета. У нас часто идут дискуссии, для вас это может быть новая будет дискуссия. Славутич находится на территории Черниговской области, но тем не менее административно он принадлежит Киевской области. Вот с вашей точки зрения, все-таки Славутич должен остаться в Киевской области или перейти в Черниговскую? Это вот ваша личная точка зрения как депутата городского совета. Ну, я думаю, я знову ж буду відповідати вам на всі поставлені питання з точки зору як керівника медичного закладу. Ну, ви повинні всі зрозуміти, що під час пандемії інші хвороби нікуди не ділися. Да, на жаль. Хотів би у вас от запитати, як жителя міста Славутича. Для вас важливо, як буде називатись лікарня? Чи вона буде Славутицька міська лікарня Київської області, чи вона буде Славутицька міська лікарня Чернігівської області? До речі, я не впевнений, що якщо ми перейдемо в Чернігівську область, то буде Славутицька міська лікарня. Тобто, я так розумію, що для вас важливіше буде... Професіональні врачі, які там знаходяться. Звичайно. Тобто, практично ви відповіли на своє ж питання самі. Практично різниці нема. Нам головне надати високоякісну медичну допомогу і практично задати вектор медицини на майбутнє. Ну, от, наприклад, на майбутні 5 років. Найближчі 5 років. А далі вже, тобто практично для нас, для медиків це не важливо. Хорошо. Ну і останнє запитання. Пройде 5 лет, швидко пролетить это время, як у депутата Вольського. І от депутат городського совета Вольський, ну, возможно, это будет совпадать с вашими задачами, как у генерального директора нашей больницы. Когда он будет подводить итоги вот этого пятилетия, чем он будет доволен в случае, если он сделает то-то, то-то и то-то? Вот ваша задача на ближайшие 5 лет и как депутата, и, может быть, и как генерального директора? На мене, як на генерального директора, покладається багато питань. В тому числі, звичайно, це діяльність лікарні на найближчі 5 років. Тому я впевнений, що якщо через 5 років житель Славутича зайде в кабінку і знайде серед всіх прізвищ моє прізвище, то значить я свою задачу мінімум виконаю. Тому що ми бачимо, що медицина вона рухається по європейським стандартам. Да? Але для громадянина йому потрібні не реформи, да? Громадянину потрібен результат. Тому моя задача зробити так, щоб цей результат був практично вже сьогодні. Вже сьогодні, коли житель звертається вечором за допомогою, лікарня повинна надати йому цю допомогу. Мало того, надати, вона повинна надати професійну допомогу. До речі, повертаючись до питань стосовно залучення тих же самих інвестицій чи залучення тих же самих пацієнтів до лікування в нашій лікарні, ми повинні створити висококласні, високоякісні умови для тих же жителів навколишніх громад, щоб вони їхали до нас лікуватися, а не в Чернігів. До речі, аналізуючи ситуацію по тим пацієнтам, які в нас пролікувалися від ковіду, то ми бачимо, що частина пацієнтів дійсно в нас лікувалися з навколишніх сіл і громад. Знову ж, важливо, пацієнт вибрав саме Славутич. Не Чернігів, а вибрав Славутич. Тому для нас, взагалі, ви повинні зрозуміти, що медицина – це, ну, такий, так би мовити, організм, який не може зупиняти свою діяльність.
медик чи лікарня. Ну, дуже добре колись сказав пан Тодуров, ми не таксисти. Ми не можемо вибирати, повеземо ми пацієнта чи не повеземо. Якщо до нас пацієнт приходить, ми зобов'язані надати йому медичну допомогу. Це, так би мовити, наш хрест, і ми його повинні нести. Ми не зможемо, там, не знаю, сказати, що йдіть десь в інше місце, лікуйся і так далі. Навіть от були випадки, ми не задекларовані ні по інфарктам, ні по інсультам. Є випадки, коли пацієнтів привозять. Ну, вкрай, нема куди діть пацієнта. Два варіанти. Або він образно, вибачте мене, вмирає, або ми забираємо на себе і несемо, знову ж, юридичну відповідальність. Ми не маємо права госпіталізувати цих пацієнтів. Тому, знову ж таки, з тим же самим комп'ютерним томографом, якщо він у нас буде, у нас є шанс отримати договір, підписати договір з НЦЗУ. А це врятовані життя. І повірте мені, пацієнту, який, не дай Бог, до нас приїжджає з інфарктом, йому без різниці, хто зібрав ці кошти на цей комп'ютерний томограф. Чи це був фонд, чи це допомогли депутати, чи це будь-кого. Да? Для нас важливо результат. Для кожного славутичанина важливо результат. І тому моє бачення, що за ці 5 років я повинен покращити матеріально-технічну базу закладу, і щоб через 5 років в нас була, вибачте, не сільська амбулаторія, а високопрофесійна, самодостатня медицина в місті Славутичі. Ну, по крайній мірі, лікарня. Це моє бачення. Дякую. І ще один тоді вопрос у мене буквально возник во время вашого ответа. А як ви думаєте, з ковідом к весні вообще справиться? Ну, Украина, скажем так, давайте по масштабу возьмем. Или он все-таки будет до конца года еще нас сопровождать и преследовать? Или вам сложно дать, в данном случае, как профессионал, медик? Ну, вы знаете, знову ж, мы анализуем ситуацию. Є певна, так би мовити, певні бачення, в тому числі ті ж пані Голубовської. Да? Ми постійно дивимося на її виступи. Велика частина пацієнтів вже перехворіла. Ну, от, наприклад, на сьогодні в нас в лікарні лікується близько 10 пацієнтів. Тобто в нас відділення на 30 ліжок, ми маємо можливість без питань 30 пацієнтів пролікувати. Але є інша сторона, так би мовити, медалі. Пацієнти повинні звертатися до сімейних лікарів. Да, був період, коли сімейний лікар просто фізично не мав можливості обстежити всіх пацієнтів, навіть відповідати на телефонні дзвінки. На сьогодні ця хвиля вже сплинула. Тому, будь ласка, маючи нагоду, прошу всіх жителів, якщо у вас є проблема, якщо ви бачите певні симптоми по ковіду, звертайтесь до сімейного лікаря. Сімейний лікар зобов'язаний вас відправити перше на обстеження обов'язково, при необхідності за показами на стаціонарне лікування. Звичайно, якщо є якісь нюанси, будь ласка, в мене завжди телефон і двері мого кабінету відкриті, звертайтеся, проблем не буде, завжди допоможемо. А взагалі хотів би, знаєте, подякувати всім, хто підтримує позитивні зміни в лікарні. І я запевняю вас, що якісній медицині в місті Славутичі буде. Спасибо большое вот на такой замечательной ноте профессионального медика и депутата городского совета Вольского Ярослава. Мы, наверное, и закончим наш проект, нашу сегодняшнюю программу. Спасибо вам за большое за интервью, особенно за разъяснение по томографу. Я думаю, что все славучане получили достаточно полный ответ. Спасибо. Дякую вам. Будьте здоровы. Да. До свидания, до новых встреч.